після першого орка, знаєте, ну, наверно, суток двоє він мені снився. І мені тяжко було зрозуміти, що в 51 рік я став вбивцею, розумієте? І ну, про це якось говорить, і ну, я двоє суток не міг заснути. Я потім пішов в церкву і ну, говорю, батюшка, от як, ну, от я не можу просто собі оцього простити, що я в 51 рік состоятельна людина і вбив людину. Він каже, ну це ти не першого вбив, і не останнього, а ти ж його не вбив, не пішов до нього в двір, ти не пішов до нього в хату, ти не пішов на його землю, а ти ж просто захищаєш свою землю, він прийшов до тебе, ти захищався. А ти, синок, должен зрозуміти, що це війна, а на війні, якщо не тебе, не ти, то тебе. Ну, от якось за так. Ну, трошки мені крила трошки розправились, тому що, ну, чесно, було тяжко. І про це говорити якось, ну... Ну, це, знаєте, хвастаться цим, я вважаю, це неправильно.